На каналі Житомир оглядаємо події дня. Мої вітання. Середа, 4 січня, запам'ятається такими новинами. В області вже почалося погіршення погодних умов. Рятувальники закликають бути обережними, особливо водіям. Чи працюватиме відома торговельна мережа цілодобово? Це питання вирішували члени Житомирського виконкому. Нові тротуари, підвищена небезпека для водіїв та пішоходів. Чи можна зарадити цьому? За прогнозами Укргідрометцентру, 6 та 7 січня у зв'язку з вторгненням арктичного повітря на Житомирщині очікується різке зниження температури. Вночі до 19 градусів морозу, місцями до 20-26. Через погіршення погодних умов рух вантажного транспорту на трасі Київ-Чоп буде тимчасово обмежено. Щоправда, ще не в Житомирській області. Сьогоднішнього ранку рух вантажного автомобільного транспорту вже обмежений на ділянці автомобільної дороги державного значення Київ-Чоп від Стрия до межі із Карпатською областю. Таке обмеження діятиме лише на час негоди. Про його зняття буде повідомлено додатково. Сьогодні відбулось засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. 18 присутніх членів виконкому розглянули понад 30 питань, значну частину яких знято з порядку денного на доопрацювання. Члени виконкому беззаперечно надали згоду загальноосвітній школі номер 7 на встановлення меморіальної дошки Сергію Ковешнікову. За результатами судової експертизи, які повністю відповідали будівельним нормам, члени виконкому погодили розподіл частини житлового будинку, що у провулку Селецькому, та демонтаж парканів і насаджень, які звужують проїжджі частини вулиць. А от режим роботи об'єктів торгівлі міста Житомира у нічний час члени виконкому не визначили, допоки на цих об'єктах не буде встановлено відеоспостереження. Товариство АТБ «Маркет» просить встановити режим роботи для двох об'єктів. Це магазин «Продукти» цілодобово за адресою Житній базар 6. І магазин «Продукти» по адресі вулиця Покровська, 135. Були нами направлені звернення до відділу поліції Житомирської області, чи є скарги мешканців, чи нема. Тобто ніяких скарг не надходило. Звіт просили на. Зв'язківці використовували приміщення освітнього закладу не за призначенням. Цей факт вже виявлений та доведений, і про нього повідомили у прокуратурі області. За втручання органів прокуратури визнали недійсним договір оренди нежитлового приміщення загальною площею 18 квадратних метрів загальноосвітньої школи міста Коростеня та зобов'язали публічне акціонерне товариство звільнити орендоване приміщення, яке використовувалося не для освітніх цілей. Йдеться про те, що у травні 2013-го у порушення вимог чинного законодавства відділ освіти виконавчого комітету Коростенської міської ради уклав договір з Укртелекомом в особі Житомирської філії Укртелеком. Ціна питання – 25 тисяч гривень. Судові органи кількох інстанцій зобов'язали звільнити приміщення. Позицію органів прокуратури підтримав і Вищий господарський суд України. Припаркувати автомобіль у центрі Житомира, навіть у дозволених для цього місцях, останнім часом є доволі непросто. Ще складніше і небезпечніше потрапити у двори або на місця паркування через тротуари. Адже у зв'язку з реконструкцією пішоходної зони майже по всьому її периметру утворилася одна велика вибоїна. У заручниках опинилися місцеві жителі, котрі мають автівки. І тепер у житомирських водіїв складне завдання – долати перешкоди, але не пошкодити автомобілі. Як вберегти авто і хто винен у такому неякісному завершенні ремонту тротуарів, розбиралася Ірина Остапчук. Тротуар на вулиці Театральний у центрі Житомира реставрували одним із перших у місті. Але не встигли містяни помилуватися новим антуражем, як відразу відчули незручність, особливо автомобілісти. Так, зокрема, заїхати на майданчик біля телецентру через вибоїну у дорозі – вкрай складне випробування. Світлана, як ніхто, добре знає про це. Мені дуже невдобно. Перепади все ж одно є, і я дуже боюсь, що я вдарюсь защитою. В ліпшому випадку защитою, а як при великих скоростях, то можна вдаритися і чимось іншим. Тому я чекаю, не дочекаюсь, коли все буде зроблено по-людськи. Цю ділянку шляху жінка долає з пересторогою і радить ось так притишувати хід. Я переходжу на першу швидкість, я тихенько, а ті, хто не знають, і влітають на повному ходу.
Житомирянин Михайло, хоча і рухається поволі, але автівка все одно майже сідає на бампер. Не дуже добре, звісно, перепригувати приходиться, ну, резину гробить. Але переїжджаємо помаленьку. Це небезпечно, можна відривати бампер, защиту, ну і скати побувати в таких ямах. Їздити через таке пошкодження на дорозі справді є небезпечним для автомобіля, каже експерт і водій зі стажем Андрій Труфаненко. Якщо водій не знає розміру своєї машини, де проходить колесо, то він може і вдаритись. А при ударі, якщо неправильно виберіть швидкість, то машину можна розвернути на гололіді. Тому це є небезпечно. Професійний автомобіліст запевняє, що відповідні міські служби не подбали, аби житомирські автомобілісти почувалися комфортно під час поїздок зимовим містом. А компенсувати пошкодження буде нікому. Тут плітка городськими властями положена так, що половина положена, половина не положена, то виходить так, що вона розбивається, і якщо кусок плитки відлетить, він може вдарити знизу по машині. Це є неправильно. На 100% ніхто не компенсує, будуть посилатися на інші служби. І якщо навіть буде і адвокат, це буде тяганина на год півтора-два. У міській раді пояснюють, що вибоїни на дорозі утворилися через неякісну роботу підрядника, який ремонтує житомирські тротуари. Як відомо, це львівська будівельна компанія VIP. І додав, що збираються висунути їй суворіші претензії. Технологічно доцільно, там вже невеликий об'єм, їх технологічно доцільно виконувати разом. Тобто, якщо ми кусками будемо робити, то ну, це не економічно невигідно. Тому вони залишилися до завершення робіт. І ну, на даний, із-за погодних умов їх на даний час виконувати неможливо. Будуть виконані весною, підрядник має забезпечити порядок на об'єкті. Я розумію так, що це там окремі нюанси, які мають бути. Нараду на цю тему запланували провести 5 січня. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини. В Україні оголосили приписку до призовних дільниць об'єднаних військових комісаріатів громадян 2000 року народження. Щодо житомирян, то їх просять з'явитися і зробити приписку за адресою місто Житомир, вулиця Бульби, Боровця, 21, у точно призначений час. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу керівники підприємств, установ та навчальних закладів зобов'язані звільнити громадян на час, необхідний для проходження приписки. Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо ще про такі події. Цикл новорічних свят несе загрозу для людського організму. Лікарі звертають увагу і просять не переїдати та не зловживати спиртним. У Житомирі у центрі для безхатченків готові прийняти більшу кількість людей, які потребуватимуть обігріву. Чи готуються житомиряни до Різдва? Журналісти вивчали громадську думку. За останній тиждень офіційно зареєстровано 11 795 випадків захворювань на грип та ГРВІ. Це дещо менше, ніж позаминулого тижня. Втім, такий показник на 82% перевищує епідемічний поріг. Зокрема, перевищення епідемічного порогу зафіксували у Бердичівському, Полинському, Новоград-Волинському, Малинському, Чуднівському, Житомирському районах, містах Житомир та Бердичів. А ось поміж дітей захворюваність знизилася на 15%. Всього госпіталізовано 635 хворих, і це майже на 25% менше, ніж за попередній тиждень. У традиціях нашого народу на свята накривати щедрий стіл, приймати гостей та гостювати самим. На святковому столі – оселедець під шубою, холодець, різноманітні салати, щедро заправлені майонезом, серед яких першість залишається за олів'є. Задоволення від спілкування часто перетворюється на ситну трапезу, яка для багатьох закінчується проблемами із травленням. Лікарі обласної лікарні зазначають, що на різдвяно-новорічні свята роботи у них значно збільшується. Холодно, в першу чергу. Голубці, шуба, нарізка всяка. Ну і торт на сладкий стол. Ну, олів'є, кажуть, обов'язковий, тим більше, що діти його люблять. Ну, то стараємося робити. Ну, і паштетики, холодне, і голубці, все робимо, варенички. Олів'є готують, там, буженіна якусь заварить, м'ясо готують. Чи не буває таке, що ви відчуваєте, що переїли багато всього? Буває таке, що... Це треба чим загасити, що переїли.
Надмірне вживання їжі, особливо після посту, часто спричиняє збій у роботі травної системи. Найбільше від переїдання страждають шлунок та підшлункова залоза, зауважує лікар. Після різдвяні святкові дні дуже багато загострень панкреатитів. Або гострих панкреатитів, або загострень хронічних панкреатитів. Переїдання на ніч особливо шкідливе, є небезпечним для тих, у кого камінці у жовчному міхурі. Якщо в лежачому положенні, наступає печінкова коліка, тому що зміщуються камені в сторону, в бік шийки жовчного міхура, на вихід і скорочені наступає гострий калькульозний холецистит. Тому це друге ускладнення практично після панкреатиту, це жовчно-камінна хвороба, гострий калькульозний холецистит, з якими до нас привозять таких людей. Дуже часто такі хворі стають пацієнтами хірургічного відділення. Зазвичай кількість хворих під час свят збільшується в рази, мабуть, що в 2, 3, 4 рази. Ускладнення можуть бути надто важкими, аби обійтися без хірургічного втручання. По-простому дирка в кишечниках, в кишечнику виникає, в шлунку, там де завгодно. То можуть бути перитоніти, знову ж, які потрібно мити живота, та може бути скупчення рідини, може бути нагноєння. Інколи такі хворі переносять, ну, за нашим досвідом, там і 8, і 10 оперативних втручань. Ми тут і підключаємо свої можливості в плані лапароскопії і комп'ютерної діагностики. Невчасне звернення може стати фатальним. Правило Мондора. Чим хворий довше живе до операції з уретно-хірургічної патології, тим менше він живе після неї. Основний спосіб убезпечити себе від переїдання та його наслідків – контроль над собою. Завадити цьому може алкоголь, застерігають лікарі. Під час прийому алкоголю втрачається контроль рецепторів над насиченістю шлунку. Шлунок стає, піддається анестезії, піддається знеболенню, знечуленню. І внаслідок чого людина випиває, заїдає, наступає перенасичення. Ця проблема не стосується тих, хто дбає про своє здоров'я. Я гляжуся. Вже мені 75 років, але я ганяю бігом, хоч би що. У мене організм до цього, я лучше не доїм, як переїм. Але свята до обов'язково готовимося, тому що невістки православні. То, що було, не було різниці, повинно бути все добре. І вам я теж цього бажаю. Дякую. З Богом. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини. Вже за декілька днів синоптики прогнозують суттєве зниження температури в Україні та в Житомирській області, зокрема. Радять обмежувати перебування на вулиці, а, зокрема, безпритульним, котрі не мають постійного місця проживання, перезимувати у спеціальному притулку за адресою провулок Іподромний, 15А у Житомирі. Як живеться там без Хатченка? Саме про це Альбіна Воробйова. Теплий чай, одяг та їжу без Хатченки отримують у центрі Милосердя, який існує ще з минулого року. Люди потрапляють сюди зазвичай самостійно або за направленням різних установ соціального захисту. Це престижність міста Житомира. У нас такого закладу не було, а зараз люди зможуть вижити в такий важкий період. Тим більше з завтрашнього дня очікуються морози понад 20 градусів. А в нас вони отримують гаряче харчування, помитися, отримати чистий одяг. Його ми будемо прожарувати, створимо свою дезінфекційну камеру, тому що необхідно возити десь лікувальні заклади. Ми тут на місці самі обладнаємо таку із бочки 300-літрової. Вони мають можливість тут зареєструватися. Хто не має документів, ми сприяємо у відновленні документів. Від паспорта і закінчуючи ідентифікаційним номером. Офіційно надали допомоги понад 200 безпритульних, які прийшли до цього закладу. Значна частина відвідувачів знайшли роботу, а деякі допомагають облаштовувати кімнати для матерів із дітьми. За підтримки цієї організації люди змінюють своє життя на краще. Як ми, бездомних, це просто другого виходу і нету людей. Просто ніяк, я щоб ні ходити, ні стикатися, ніде, ні по вокзалам ні сидіти. А от це просто навіть вихід з положення, таких, як ми. Тут був Новий рік, ми отримали подарунки, все те, що тільки це таке потрібно. Багатько пив в прошлій житті, через це в мене дуже багатько було проблем, проблем з фінансами, проблеми з рідними. І дякую цьому закладу, який знаходиться є тут, тому що я зараз не п'ю, і почав міняти свою життя
з рідними, помирився з мамою своєю, якби вже маю з нею отношення нормальні. Пониження температури працівників не лякає, адже теплих місць у приміщеннях вистачить для усіх, кажуть працівники центру. Альбіна Воробйова, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини. В Україні цикл новорічних свят триває, і після офіційного Нового року православні християни готуються до святкування Різдва. Свято Різдва чекають з нетерпінням і дорослі, і малі. Воно приносить чимало радощів, веселощів та солодощів. Свято тішить своїм затишком, спокоєм та надіями на краще майбутнє. Одна з традицій – на святий вечір прийнято збиратися родиною. Не ходити в гості, бажано не запізнюватися на вечерю. Прикмета говорить, якщо запізнитися на святу вечерю, то потім цілий рік запізнюватися будеш. Чи є це релігійне свято приводом для святкування? І чи відзначатимуть житомиряни Святвечір та, власне, Різдво? Ніна Сопкович збирала міркування житомирян. Святкуємо з родиною, ціле збирається вся родина. Завжди ми ходимо до бабусі, і там збираються на неї три сина, і всі брати, всі сестри. Ну, взагалі, мені дуже подобається це свято, то що, ну, якби народився наш Спаситель, який нас спас. І так святкувати в сімейному кругу, то це взагалі дуже файно, як для мене. Святкування Різдва Христового – це в першу чергу родинне свято. На це свято збираються звідусілі, ну, близькі люди. В цей день накривається з 6-го числа стіл. Бажано, щоб це було 12 страв, як то кажуть, але ці страви мають бути пісними, обов'язково має бути куття. Багато страв різних готувати, кутю, празнувати гарно, зустрічати гостей в рідні. Це родина для вас свято? Так, родина свято. Ми вдома, всі в кругу сім'ї. Святкуємо, колядуємо, співаємо, веселимося. По-перше, щоб вся родина була в зборі. І обов'язково ми викладаємо посуд. Весь такий глиняний, старий, в нас ще від бабусі, прабабусі. Ну і дерев'яні ложки, кутя обов'язково, гарний настрій. І так, щоб вся родина була в зборі. От зараз, по моєму розумінню, це серйозніше стало, ніж Новий рік. Ну, більш значимі события. Різдво Христове. Я православний, віруючий. Сімейний праздник, в першу чергу. Збираємося всією сім'єю, обов'язково к родителям. Підтримуємо традиції. Ні, ну ми взагалі до бабушок більше. Бабушки готують же кутю, а ми більш такі традиційні, вже не традиційні, а більш сучасні страви готуємо. А бабушки вже кутю. А ми салатики по феншую, який зараз модний в Інстаграм. От таке. А так то просто стараємося всією сім'єю зібратися, діток привезти і вместе відпразнити цей праздник. Це велике наше всехристиянське свято. І це свято сімейне, і це свято давнє, прекрасне свято, яке робить осмисленим наше життя все. Такими є інформаційні підсумки цього дня. Далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією українських синоптиків, найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, снігопади, місцями хуртовини. Вітер південно-західний з переходом у північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 5 січня вночі мінус 2, мінус 4, в день від 1 градусу морозу до 1 тепла. 6 січня стрімке пониження температури, вночі мінус 14-16, в день 11-13 градусів морозу. 7 січня вночі мінус 18. Мінус 20, в день від 12 до 14 градусів морозу. Атмосферний тиск 727 міліметрів, вологість повітря 71%.